У Швеції фінішували аматорські перегони на собачих упряжках. Майже тиждень 30 відчайдухів та 200 собак змагалися з суровою скандинавською природою за мінусової температури. Вели колону досвідчені гіди. Такий захід влаштовують щороку з 2012-го. За цей час вояки заявки на участь у ньому подали понад 2 тисячі людей з 92 країн світу. Керування собачою упряжкою – на диво тяжка фізична праця. Я гадала, що це легке і приємне відчуття, бо тебе тягнуть і все. Насправді доводиться виконувати багато роботи, постійно пильнувати за псами, зупинятися і годувати їх, а іноді й добре пробігтися вгору, як зараз.